Привіт! З вами знову Діана Горбяк та програма «Кіндерхіт». Наймузичніша програма знову в ефірі. Буде цікаво, не перемикайте. Без чого ми не можемо уявити музичний кліп? Без співака, без музики, без пісні. Це все? Ні-ні-ні, хореографічні постановки також дуже важливі. Професійна підтанцовка доповнює кліп і робить його драйвовим і яскравим. Let's go! Уявіть, скільки потрібно працювати, щоб поставити такий номер. Ну, дуже багато. Тому давайте дізнаємось у хореографа Ірини Заремби. Іро, дякую, що завітала до мене в гості. Скільки часу ти вже викладаєш танці? Викладаю я не так давно, як хотілося б. Відчувала, що саме танці – це гармонія для мене, досить маленького віку. Але як всі підлітки, шукала себе. Я завжди мріяла працювати саме з дітьми, і тому впевнено йшла до створення дитячого колективу. І ось вже четвертий рік я професійно викладаю танці. Цього року закінчила училище культури мистецтв з червоним дипломом. А коли ти почала танцювати? Мама каже, що танцювала я у неї ще в животі. Але перший мій зірковий виступ, не побоюсь цього слова, був майже у 3 роки. Іро, ти пам'ятаєш свій перший танець? Мабуть, такі танці пам'ятає кожен. І я впевнена, що в кожної маленької дівчинки першим танцем був танець сніжинки. Як ти думаєш, танцюристами народжуються? Звичайно, народжується, адже я вважаю, що танець потрібно відчувати, так само, як будь-яку справу, покликання до якої ти бачиш вже з самого дитинства. На сьогодні ти маєш колектив «Браво». Розкажи, чому саме «Браво»? Насправді, досить довго думали над назвою колективу. Але всі дійшли до спільного висновку, що завжди хочуть получати море шалених і гучних аплодисментів. І це можна описати одним словом – «Браво». Тому рішення було очевидним. І скажу вам по секрету, дуже навіть вдалим. Мої діти справді отримують масу аплодисментів, що не може натішити мене як керівника. А скільки дітей налічує твій колектив? На сьогоднішній день мій колектив налічує більше, ніж 90 дітей. І вони поділені на 5 різних груп. Не хочу зупинятися на цій цифрі. Хочу залучити якомога більше дітей. Я знаю, що ти працюєш з катриками. Розкажи, що ви вже станцювали? Я дуже рада і надзвичайно вдячна, що Ірина Климович дала мені таку можливість розвиватися далі та запросила у свою команду. Тут я отримую таке ж задоволення, як зі своїм колективом. Щодо спільної роботи, то першим був саме виступ моїх вихованців на «Мініміслів 2016». Весела пісня, завалює цвіття, і вже немає ані початку, ні кінця. А це простий мотив, усі заполонив. Я даний дама хотів пересісти жиголів на великий катілак, то у пари повний пак. Бог почув мої слова і сказав, ходи сюди, на тобі ключі тримай і собі потримай.
часом нещодавно готували маленьку зірочку Лізу Процик до зйомок її першого кліпу на пісню «Супер стильна», в якому приймали участь мої бравенята також. Скільки часу витратили на постановку танцю до кліпу? Загалом готувалися десь протягом місяця. Але завдяки наполегливості дітей у нас все вийшло. Аплодисменти і нагороди. Я перша леді у світі моди. Я супер стильна, я супер модна. Я супер стильна, я супер модна. Ти задоволена результатом? Задоволена повністю. Навіть не беручи до уваги те, що Ліза не мала суттєвих навиків у танцях, але її велике бажання та наполегливість зробили результат чудовим. Нещодавно був четвертий світний концерт твого колективу. Розкажи, як все було? Ви цим питанням знову заставили мене поринути в цю атмосферу, яка була там. Я ще досі під цими емоціями, тому що моє бравенята зробили мені надзвичайно класний подарунок, який навіть довів мене до сліз. Connaissance, j'ai payé le prix du silence. Je me blesse et je recommence. Tu m'as comme donné l'envie d'être moi, donné un sens à mes pourquoi. Стосовно концерту, то нами за рік часу був виконаний максимальний об'єм роботи. Підготовка була шалена. Нові номери, нові костюми, нові емоції. Я бачу розвиток своїх дітей і цим пишаюсь. Особливо мене цікавить останній виступ і пісня. Розкажи, як все було? Велике дякую за пісню моїй близькій подрузі, прекрасній співачці Ляні Новак, яка є автором. Ляна, тобі окреме дякую. Якщо чесно, сама в захваті уявити не могла, що вийде так круто і яскраво. Твої побажання нашим телеглядачам програми Kinder Hit. Перш за все, хочу подякувати тобі, Діанко, та нашим глядачам. Танцюйте, танцюйте шалено і відчувайте себе щасливими. Пам'ятайте, мрії мають властивість здійснюватися. Я дякую Ірині за приємну розмову, але прийшов час завершувати нашу програму. Дочекайтесь нових програм. А з вами була Діана Горбяк і програма Kinder Hit.